Слідчого Чернівецького відділу поліції затримали під час отримання хабара у розмірі 500 доларів. США. чоловіка затримали слідчі теруправління державного бюро розслідувань саме тоді, коли зловмисник отримував неправомірну вигоду у самісінькому центрі чернівців. За попередньою інформацією, правоохоронець вимагав та отримав від громадянина 500 доларів. США. за цю суму слідчий обіцяв не притягувати чоловіка до кримінальної відповідальності. За зберігання наркотичних засобів наразі відкрите кримінальне провадження за кваліфікацією одержання неправомірної вигоди службовою особою, яка займає відповідальне становище. Вирішується питання щодо вручення затриманого повідомлення про підозру та обрання відносно нього запобіжного заходу. У разі доведення вини правоохоронцю загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.